Пане Павле, ну що ж, є деякі деталі, що сталося на аеродромі у Сольцях. Про це, зокрема, пишуть російські пабліки. Ця інформація є непідтвердженою, але приведу до нашої уваги, до вашої, до наших глядачів. Отож, повідомляють, що ймовірно ударом безпілотника фактично знищено два стратегічних бомбардувальники Ту-22М3. Ще один літак серйозно пошкоджений, але начебто його можуть відремонтувати. Також втрачено декілька ракет Х-22, якими були оснащені літаки. Загальна кількість втрачених ракет наразі уточнюється. Також вказується, що ударом безпілотника був серед іншого пошкоджений резервуар із паливом, внаслідок чого сталася сильна детонація, яка додатково пошкодила літаки. Загинуло четверо людей, серед них троє працівників аеродрому та один пілот. Ще 11 людей поранено, троє із них зараз у тяжкому стані. Вся ця інформація, я ще раз зазначу, що потребує підтвердження, але ми її проводимо до нашої уваги. І давайте спробуємо на базі подібної інформації дати відповідь на запитання, чи можливі ось подібні наслідки, з якими ми тільки що ознайомилися, від удару одного безпілотного літального апарату. Ну, по-перше, я хочу сказати, що жодної людини там не постраждало. Постраждали російські вояки, які бомбардують, кидають, стріляють крилатими ракетами по нашим містам. Х-22, от зараз якраз згадували ракету, це ті самі надзвукові ракети, які призначені для стрільби по авіаносцям, якими били росіяни по нашим супермаркетам, храмам. Коли безліч людських жертв була, от тоді гинули люди, тоді гинули українці. Це була добра відповідь російським окупантам на їхні удари. Як в американській доктрині звучить захисту протиповітряного, протиракетного, вважається, що жодна система протиповітряної оборони не може гарантувати на 100% захист території, яку обороняють. І основним засобом захисту населених пунктів, захисту інфраструктури є знищення пускових установок, знищення носіїв ракет, знищення технічних баз, де вони готуються і обслуговуються. От, в принципі, чим займаються зараз Збройні Сили України. Нагадаю, вже півроку минуло, навіть більше, після удару по Енгельсу, по аеродрому Енгельс, на якому базували стратегічні бомбардувальники Ту-95, Ту-160, які обстрілювали нашу країну, наші міста Х-55, Х-101 крилатими ракетами. Разом з ними от якраз вилітали і ці звірі на дальніх бомбардувальниках Ту-22М3. Це меншого класу літаки, але це навіть, ну, як на мене, так вони ще небезпечніші, адже їх ракетне озброєння більш, його менше, але воно більш потужне. Воно, ще раз повторюсь, це вбивці авіаносців, так звані. В Україні колись на території Української Радянської Соціалістичної Республіки розташовувались декілька дивізій таких літаків для нанесення ударів по Середземному морі. Дуже приємний результат, що нарешті наші безпілотники добралися. Адже це північні регіони Росії. Після Енгельсу росіяни відвели бомбардувальники на аеродроми розосередження на північ, звідки вони вважають, що ми добратися, докуди добратися не можемо. І вони вилітають від, ну, Ту-95 вилітають на Каспій, розвертаються, там здійснюють пуски ракет, а ці Ту-22М3 над районом Волги розвертаються, звідти здійснюють пуски. І ховаються знову туди на північ. От, зрештою, до півночі ми добралися. Чи був один безпілотник, чи їх було більше, ну, знову ж таки, інформації нема, але офіційної інформації нема. Що це була група безпілотників. Зараз українські, чи так скажемо, ті структури, які займаються цією благородною справою, навчили
вдосконалюють тактику застосування сили засобів. Тобто частина апаратів, які летять, вони відволікають сили протиповітряної оборони, беруть її на себе, грубо кажучи, жертвують собою, а інші призначені для ураження цілей. Ну, по тим публікаціям, які зараз в телеграмах російських, я їх теж переглядав, ну, чесно кажучи, як бальзам на душу, то результат дуже хороший. Щонайменше два літака знищені або пошкоджені. Треба розуміти, що планер літака, коли руйнується, то це на 70-80%, що він вже не полетить. Разом з літаками відбувся знищені ракети, а це свідчить про те, що ракети перебували безпосередньо на підвісі. На підвісі, тобто їх вже підготували для застосування. Не сьогодні, завтра саме ці літаки мали злетіти, летіти бомбити наші міста. І це дуже добре. Ну, а ще склад ГСМ разом з ними запалав. Ну, це зовсім вишенька на тортику. Це дуже добре. Звісно, це не убезпечить повністю нас від російських терористичних атак. Але інтенсивність їх і їхні можливості кожен такий удар зменшують.